3, 2, 1. Коли мій кліп вперше взяли на М1, я був здивований, бо сюди не так просто потрапити. Я потрапив на М1 в складі гурту «Паранормальних». І скандалом ми потрапили на М1. Мені здається, там вже була така гаряча ротація. М1 в мене асоціюється з Роджером Санчесом «Another Chance», і з Майклом Греєм «The Weeknd», і Еріком Прінцем «Calling Me». Не уявляю М1 без Обрізана і Вови зі Львова. Перше інтерв'ю моє з Ані Лорак. Це взагалі було моє перше інтерв'ю. Потім Таврійські ігри, куди я поїхав як кореспондент працювати за сценою, брати інтерв'ю в артистів. Перше, і я б хотів так, щоб то було перша, найтака впливуча музична гільдія у світі. О,